Здравствуйте, шановні учасники, всі, хто зацікавилися сьогоднішньою темою нашого вебінару. Сьогодні ми поговоримо про промислові відходи у контексті їх проблемності чи відкриття нових можливостей. Відразу хочу акцентувати увагу, що говорити ми будемо саме про промислові відходи. Очевидно, тема побутових відходів, вона зараз має більший такий публічний резонанс і більше уваги сюди прикуто. А навіть зважаючи на те, що кількість промислових відходів, вона значно більша в Україні, про це говорять мало, але ми і поговоримо. Перш за все, хочу сказати, може ті, хто доєдналися, знають, що таке проєкт QTIS, але я вважаю за потрібне ще раз проговорити. Канадсько-український проєкт підтримки торгівлі та інвестицій – це проєкт технічної допомоги, який фінансується Урядом Канади і спрямований на подолання бідності в Україні шляхом інтенсифікації експорту з України до Канади і залучення інвестицій з Канади до України. І чому саме ми говоримо про відходи? Тому що очевидно, що збільшення економічної діяльності за даного стану технологій в Україні може вести до погіршення стану навколишнього середовища. І задача проекту в тому числі запобігати цьому явищу. І саме тому ми працюємо у сфері. Саме тому ми включили і екологічну складову до проекту, і працюємо над такими темами, як екологічна сертифікація, органічне виробництво залежно від сектору агропромислового. Також включаємо теми енерго та ресурси ефективності. Пізніше скажу, чому це важливо. Перший рік роботи проекту ми досить активно працювали над обранням саме пріоритетних галузей промисловості для експорту. Тобто це тих товарів, виробництво, експорт яких з України матиме зміст на канадському ринку, і в тому числі Україна матиме змогу і економічні можливості, виробничі можливості їх постачати у достатній кількості. І тому ми зупинилися в результаті довгих аналітичних пошуків, ми зупинилися на таких секторах промисловості, як виробництво одягу, виробництво взуття, кондитерських виробів, меблів та експорт IT-послуг. І дуже цікаво, що у процесі цього нашого дослідження ми в тому числі питали підприємства, знаючи про екологічну складу, ми питали підприємства, які теми у екологічному аспекті ви вважаєте гарячими для вас у контексті експорту. І окрім, звичайно, сертифікаційних питань, досить часто згадувалися питання поводження із відходами. Саме тому ми ініціювали сьогоднішній вебінар на тему промислових відходів і запросили до розмови Семенця Олександра Степановича, представник Міністерства екології та природних ресурсів України. Це заступник директора Департаменту екологічної безпеки та начальник управління поводження з відходами та екобезпеки. Здравствуйте, Олександре Степановичу. Перш за все, для форматування розмови хочу сказати, що вебінар буде проходити у формі розмови з нашим спікером. Я запрошую усіх зацікавлених прослухати цю інформацію і за бажання, бажано, очевидно, для більшої продуктивності цього матеріалу, також задавати питання у чат. І я думаю, ми перейдемо саме до тематики, оскільки
Ви знаєте, коли ми говорили із бізнесом, то ставлення до теми відходів було досить таке двояке. Хтось віддає перевагу фокусуванню на основному продукті і вважають промислові відходи, якщо, ну, як факт, як даність, якої треба позбутися. Інші ж намагаються більше залучати ці відходи до виробництва або мінімізувати їх кількість. І от саме на такому дуальному підході ми і будемо зупинятися надалі у наших розмовах. Також хочу зазначити, що ну от, оскільки питання промислових відходів, воно є досить таке багатоаспектне, то і до нашої розмови ми включили кілька основних тем. Спершу ми зупинимося на законодавчому регулюванні, тобто яке воно є зараз для підприємств і що очікуються, які зміни. Що можна сказати про ринок промислових відходів в Україні та його інвестиційну привабливість, а також поговоримо про засоби запобігання утворенню цих відходів. Якщо звертатися до першої теми, то ну, факт, що малі та середні підприємства, на яких ми фокусуємося, вони мають ну, досить обмежені кадрові можливості та фінансові можливості для адміністрування взагалом екологічної сфери та ну, і в частності проблеми промислових відходів. Я знаю, що є досить значна кількість як операційних, так і дозвільних документів у цій сфері. Олександре Степановичу, можете розказати, як документально оформляється поводження з відходами на підприємстві, які дозволи та операційні документи мають бути на ньому? Добре, я, власне, починаючи, напевне, з дозвільних документів, я перед цим би хотів сказати, що ви правильно зазначили, що більш розкрученим питанням, таким, яке є на слуху, із яким ми постійно стикаємося, є питання побутових відходів, хоча частка побутових відходів в загальному утворенні відходів не перевищує 3-4%. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то статистика нам дає дані за 2017 рік, утворення відходів України складає 366 мільйонів тонн. З них 10-11 тонн, мільйонів тонн – це лише побутові відходи. Але в зв'язку з тим, що ми з ними стикаємось кожен день, ми їх бачимо, ми бачимо смітники, так, і ми бачимо систему управління цими відходами як недосконалу, з цього боку ми бачимо, тому таке підвищена увага. Насправді промислових відходів значно більше, значно ширша номенклатура їх. Обсяги накопичення відходів в Україні сягають 12-13 мільярдів тонн. Це офіційні статистичні дані. Експертні оцінки нам дають ще більшу цифру. І, власне, регулювання. Регулювання закон України про відходи, який в 98-му році прийнятий, визначає як обов'язки суб'єктів господарювання, так і основні напрямки державної політики, яка має бути спрямована, починаючи від мінімізації і до належної утилізації чи видалення цих відходів. Звичайно, державне регулювання має на увазі і повинно базуватися на певних принципах, а реалізація цієї політики буде, власне, у вигляді документів дозвільного характеру, які бачать суб'єкти господарювання і повинні їх мати. Якщо питання сформульовано таким чином, які саме документи повинні мати суб'єкти господарювання утворювачі відходів, то дозвільних документів насправді не так багато, як може здатися, а якщо конкретно, то це лише один документ дозвільного характеру, який називається «Дозвіл на здійснення операцій у сфері поводження з відходами». Але якщо починати від початку власне процесу да, утворення відходів, то підприємства мають забезпечити ведення первинного обліку відходів, визначення їх кількості, складу, властивостей, мають подавати звітність по формі один відходин, вона зараз в статусі державного спостереження, статистичного спостереження.
І ніхто не знімав суб'єктів господарювання обов'язки, які передбачені 17 статтею Закону України про відходи. Тобто це має бути як настольна книга для еколога, да? Починаючи з пункту А, закінчуючи там пунктом С, мені здається, да? Дуже широкі обов'язки накладаються на суб'єктів господарювання, які мають справу з відходами, починаючи від утворення, перевезення і закінчуючи кінцевими операціями, утилізацією чи видаленням. Одним реченням чи одним абзацом дуже важко відповідати на такі запитання, тому якщо моделювати ситуації, якщо об'єкт зберігає відходи понад 2 роки, то це об'єкт, який називається місце видалення відходів. Має такий статус. Я не впевнений, що ми зараз маємо оперувати якимись там нормативними документами. Я можу їх називати, звичайно, да? Ну, наприклад, постанова 1216 Кабінету міністрів України 98-го року врегульовує питання ведення такого реєстру місця видалення відходів. Якщо відходи видаляються, повинен бути спеціальний паспорт, і такий об'єкт повинен бути включений до реєстру місць видалення відходів. Якщо підприємство утворює відходи з показником загального утворення відходів, що перевищує 1000, має бути реєстрова карта об'єкта утворення відходів і ведеться відповідний реєстр об'єктів утворення відходів. Якщо підприємство здійснює оброблення, утилізацію відходів в обсягах, якщо перевищують 100 тонн на рік, то підприємство має розробляти реєстрову карту об'єкта оброблення, утилізації відходів і бути включеним, власне, в реєстр об'єктів оброблення утилізації відходів. Ці питання регулює постанова 1360 98-го року Кабінету міністрів. Я думаю, ці речі, про які я говорю, знає більшість сумлінних екологів, які працюють на цих підприємствах. Я не буду перераховувати зараз там вимоги статті 17, починаючи від призначення відповідальних осіб, планування своєї діяльності і так далі, і так далі. Що стосується документів дозвільного характеру, утворювачі відходів, які, для яких показник загального утворення відходів перебуває у межах від 50 до 1000, мають подавати декларації про відходи. Декларації про відходи передаються в електронному вигляді, тобто вказується номенклатура, вид, кількість відходів, клас їх небезпеки, які операції здійснюються з ними. Подальшому при передачі тому чи іншому суб'єкту господарювання. Це священний обов'язок тих людей, які здійснюють утворення відходів. Якщо суб'єкт господарювання здійснює операції у сфері поводження з відходами, він повинен мати дозвіл на здійснення таких операцій. На жаль, дозвіл у нас прописаний в законодавстві, але немає процедури його видачі. Є певні законодавчі колізії, які нам не дозволяють це зробити, і ми намагаємось врегулювати ці питання. В Верховній Раді є відповідні законопроекти, які їх врегульовують. Вони навіть включалися до порядку денного сесії Верховної Ради України. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. До них руки не дійшли, питання залишається неврегульованим, тому такого документа, як дозвіл на здійснення операції в сфері поводження з відходами, фактично немає. Якщо мова йде про небезпечні відходи, про здійснення операцій з таким видом відходів, то Закон України про ліцензування видів господарської діяльності передбачає наявність ліцензії на здійснення таких операцій. Окрім того, це що стосується сфери власне управління відходами, ну, ми не повинні забувати про взагалі сферу екологічного законодавства. Ну, умовно кажучи, якщо є викиди в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, відкриваємо закон про атмосферне повітря і бачимо вимогу, що повинен бути дозвіл на викиди забруднюючих речовин стаціонарними джерелами. Якщо здійснюється забір води за допомогою технічних пристроїв чи скид стічні водні об'єкти, має бути дозвіл на спеціальне водокористування.
Якщо об'єкт підпадає під певні категорії, визначені законом про оцінку впливу на довкілля, то відносно нього має бути здійснення процедури оцінки впливу на довкілля, ну, і так далі, і так далі. Спектр цих документів достатньо широкий, тому давати якісь загальні рекомендації для абстрактного підприємства, на жаль, не вийде. Так, я, очевидно, спектр цих документів широкий, але зупинимося саме на відходах і на поводженню із ними. Цікаво, що ви сказали, особливо в контексті малих та середніх підприємств. От я бачила, коли спілкувалася, що найбільш поширена практика поводження із відходами – це передача третім підприємствам, які здійснюють їх утилізацію чи розміщення. І я знаю, що ви правильно сказали, що є різні правила у цьому секторі стосовно небезпечних відходів і відходів тих, які не класифіковані як небезпечні. Тобто, давайте ще раз, якщо підприємство передає відходи небезпечні, то має бути ліцензія. Передавати відходи можна лише ліцензіату. Це норма закону України про відходи. Так, який перелік ліцензіатів можна знайти? На сайті Мінприроди офіційно. Так. Взагалі в законі про ліцензування написано, що це складова єдиного державного реєстру підприємств, організацій, юридичних і фізичних осіб України. Але поки ця норма не реалізована на практиці, то кожен орган ліцензування на власному офіційному веб-порталі на сайті веде такий реєстр. Такий реєстр є на сайті Мінприроди з відзначенням тих людей, які мають чинну ліцензію, тих суб'єктів, які манульовано з різних причин ліцензію. Так що перелік актуалізується в результаті певних дій, які спричиняють внесення змін до цього переліку, він невідкладно актуалізується, тому я не бачу проблем. Якщо є небезпечні відходи, можна знайти свого контрагента, який може з ними поводитися екологічно обґрунтованим способом. А якщо це питання стосується відходів, які не класифіковані як небезпечні, то це дозвіл на поводження з відходами, правильно розуміло? Якого немає. Але має бути дозвіл. Але все ж таки, мені здається, можливо, існують на ринку ті підприємства, які раніше його отримали. Ні? Останні видавали дозвіл у 2014 року терміном дії на 3 роки. 14 плюс 3 дорівнює 17, тому всі терміни, всі по дозволам вийшли. Насправді закон не передбачає якихось спеціальних вимог до поводження з відходами, які не є небезпечними. Здійснюється в сфері. Це сфера загального регулювання. І повинно бути документальне оформлення і поводження з відходами екологічно безпечним способом. Якщо це видалення, то, звичайно, видалення здійснюється лише в місцях видалення. Якщо це оброблення утилізації, то це здійснюється лише на об'єктах оброблення утилізації відходів. Має здійснюватися. Такі реєстри є, вони ведуться обласними державними адміністраціями, публікуються, тому, знову ж таки, вибрати контрагента не складає якихось труднощів. А скажіть, будь ласка, от, в контексті того, що зміни очікуються, наприклад, і у видачі дозволів на поводження з відходами, і в контексті прийняття стратегії поводження з відходами, мені здається, будуть якісь зміни цієї системи. Особливо для малих і середніх підприємств. Я чула, що людям в регіонах досить важко зорієнтуватися у оновлення законодавства. От до кого звертатися за цим роз'ясненням? Є якісь офіційні канали? Оновленням законодавства, з набранням чинності законодавства, день набрання чинності – це день офіційного оприлюднення. Так, чи то в урядовому кур'єрі, як акти уряду, чи то в офіційному віснику України, чи в Голосі України. І з моменту оприлюднення законодавчий акт набирає сил. Мають бути певні юридичні служби, напевно, які повинні відслідковувати ці процеси. Крім того, напевно, треба, якщо сфера регулювання того чи іншого нормативно-правового акту зачіпає сферу діяльності підприємства, то процес законотворчості дозволяє і
бути складовою цього процесу, да, бути присутнім в цьому процесі. Проекти актів публікуються на сайтах їх розробників. Проекти актів є на сайті Верховної Ради актів законодавчих. Тому можна приймати участь в цьому процесі, відслідковувати процес розвитку законодавства на рівні законотворчості і не буде несподіванкою прийняття того чи іншого нормативно-правового акту. Якщо, ну я не знаю, що може трапитись, да, не відслідкували, а необхідно виконувати ці норми, ну, незнання не звільняє від відповідальності. Якщо є конкретні запитання по застосуванню тієї чи іншої норми нормативно-правового акту, то, ну, наприклад, положенням про Мінприроди передбачено, що воно надає роз'яснення з питань формування і реалізації державної політики. А скажіть, а екоінспекція не виконує такі, не є консультантом у погодженні, наприклад? Будемо, як взагалі адміністрування екологічних питань на підприємстві. Державна екологічна інспекція здійснює державний контроль за дотриманням вимог природоохоронного законодавства. Вона тільки контролює, не роз'яснює. Ну, я би, знаєте, як відповів? Я, напевно, не буду так відповідати, як я хотів би. Добре. Роз'яснення законодавства – це питання реалізації, формування реалізації державної політики. Інспекція в законі про центральні органи виконавчої влади – це окремий статус центрального органу виконавчої влади, який здійснює контроль і нагляд за додержанням вимог. Вона не навчає, вона не роз'яснює, вона ставить запитання, отримує на них відповіді. Якщо відповіді не отримано, є певні санкції. От і все. А ви не знаєте, у контексті реформування Державної екологічної інспекції не очікується доповнення їх функцій? Запитаєте Державну екологічну інспекцію. Зрозуміло. Зрозуміло. І від себе я ще б хотіла доповнити. Дуже цікаво, от шукаючи відповідь на це питання, я так само користувалася різними джерелами, то для екології підприємства, слухачів нашого вебінару, дуже рекомендую журнал «Екологія підприємства», і вони досить часто публікують детальні статті щодо алгоритмів дій у контексті якихось незрозумілих ситуацій чи конфлікту законодавчих актів. Як еколог дуже б рекомендувала усім фахівцям. Це не реклама, це професійна рекомендація. Дуже цікаво ще таке питання. Я чула, що очікується введення інтегрованого дозволу для підприємств. І от ми з вами тільки що проговорили, що навіть тільки для сфери відходів треба досить багато як операційних, так і дозвільних документів. А інтегрований дозвіл, він якось упростить життя для малих середніх підприємств? Інтегрований дозвіл – це необхідність, яка визначена 75-ю директивою ЄС, яка є в плані асоціації. І міністерство здійснює певні роботи по імплементації цієї директиви. Вже розроблена концепція по інтегрованим дозволам. Але ми не говоримо про спрощення чи не спрощення. Да, є певні вимоги, які підприємства мають виконувати. Стосовно спрощення чи виключення корупційної складової, це питання в іншій площині перебуває. Для реалізації цих спрощених систем вводяться електронні сервіси. Якщо раніше треба було ходити з пакетом документів в якийсь дозвільний орган, то зараз такої необхідності немає. Можна, сидячи на своєму робочому місці, зайшовши в свій електронний кабінет на нашому сайті, на сайті подання, наприклад, декларації, тут же її заповнити, тут же її відправити. Такі ж самі процедури ми передбачаємо і для видачі документів дозвільного характеру в сфері управління відходами. Законопроект, над яким ми зараз працюємо, передбачає створення такої величезної, всеохоплюючої інформаційної системи в сфері управління відходами. Ця система буде мати декілька блоків. Буде блок, який буде відповідальний за облік і звітність, тобто в електронній формі, знову ж таки реєструючись
особистому кабінеті можна буде передавати дані про обсяг утворення і напрямки передачі відходів. Один з блоків цієї системи буде відповідати за дозвільні процедури. Тобто, відкривши сторінку для дозволів, можна буде надати певну інформацію і в електронному вигляді отримати дозвіл. До речі, така система у нас в тестовому режимі вже працює вже близько року, і кожен бажаючий можна зайти, ну і так би мовити, потренуватись, да, в цьому сервісі, що таке дозвіл, як його отримувати і яку інформацію треба для цього подавати. Отут є реальне спрощення, коли відсутній контакт, безпосередній контакт між заявником і органом, який приймає рішення про видачу дозвільного документу, це значно спрощує. Що стосується інтегрованого дозволу, то цей дозвіл буде охоплювати всі сфери природоохоронної діяльності, так і інші сфери. Да? Питання охорони праці, питання промислової безпеки і так далі. І так далі. Да? Це буде один документ, але складових у ньому буде досить багато. Отримати його буде, я б не говорив би, да, про складність отримання, я говорив би про відповідність суб'єкта господарювання, потенційного отримувача цього дозволу, вимогам законодавства, не лише природоохоронного. Зрозуміло. Тобто тримаємо руку на пульсі, перші сні. І далі, я думаю, що ми вичерпали ті питання, які передавали мені підприємства з регіонів, то перейдемо до нашого другого блоку, поговоримо про ринок промислових підходів. От я вже говорила, що ті МСП, малі та середні підприємства, з якими ми спілкувалися, то все-таки через виробничий свій стан вони віддають перевагу передачі відходів третім особам, тобто підприємствам, що здійснюють операції з поводження з відходів. І дуже цікаво було чути від них, що, от, наприклад, всі ми знаємо, з 2014-2015 року економіку України, ну, скажімо прямо так, тресе через переорієнтування експортних ринків. І так само, ну, як не дивно, і сферу відходів у цьому контексті також тресе, оскільки до цього були якісь налагоджені зв'язки, де якісь підприємства використовували відходи іншого для виробництва свого цільового продукту. Особливо в Східному регіоні говорили підприємці, що деякі підприємства збанкрутували і відповідно ці взаємозв'язки порушилися. І у регіонах також жалілися на проблему того, що важко знайти закупівельника для свого досить специфічного типу відходів. Ну, от, можливо, таке досить дивне питання для органу, що формує політику у сфері, але все ж, чи є або, може, планується якась інформаційна система, яка б допомогла закупівельникам і виробникам відходів знайти один одного? Ми ж трошки говорили про цю інформаційну систему. Да? Я повернув себе трошки назад. Ну, насправді такої от радужної картинки ми ніколи не мали. І свідченням цьому є величезні обсяги відходів, які накопичені в Україні. В першу чергу нам ці обсяги спричиняє гірничодобувна, металургійна промисловість, хімічна промисловість. Це величезні хвостосховища, да, відходи збагачення, шлак, шламонакопичувачі, відходи від металургійної переробки і так далі, і так далі. Так, звичайно, необхідно залучати ці відходи в господарський обіг, давати їм друге життя. Із тих же самих відходів там, збагачення можна виробляти ті ж самі будівельні матеріали, чи використовувати їх, наприклад, в якомусь нежитловому будівництві, в дорожньому будівництві і так далі. Для цього потрібні економічні механізми. Якщо буде зацікавленість для використання, то, звичайно, відходи
будуть використовуватися в тій чи іншій сфері. Це регулюється і механізмом зелених, так званих зелених закупівель, коли пріоритет надається не первинним ресурсам, а вторинним ресурсам. Всі ці механізми можна почитати в Національній стратегії управління відходами. Великий розділ є по промисловим відходам і певні напрямки там визначені. Як це має бути, як це повинно працювати. Для тих же будівельних відходів так створюється мережа мобільних чи стаціонарних пунктів з їх перероблення, подрібнення і використання в подальшому будівництві, можливо, не для тих первісних цілей, для яких вони були призначені, а для більш, скажімо так, прозаїчних завдань, так, для того ж дорожнього будівництва. Врешті-решт має відбутися в сфері будівельних відходів перехід на нові рейки господарювання, коли з одного боку починається мінімізація утворення відходів шляхом там, вибіркового знесення будівель, тут же переробка відходів на будівельних майданчиках, які можуть бути повторно використані на цьому будівництві, і ті ж самі установки для виробництва нових будівельних матеріалів із відходів, із будівельних відходів. В кінці кінців це завданням є формування ринку будівельних відходів, вироблених із вторинної сировини. Для цього знову повинні бути задіяні механізми, які би встановлювали спрощені режими використання цих відходів в будівництві. Тобто, врешті-решт, ми відходимо від використання первинної сировини. Умовно кажучи, не потрібно робити піщаний кар'єр і видобувати, да? Чи пісок, чи глину, чи той же щебінь, да? Якщо можна його взяти із вторинних матеріалів. Якщо будуть певні якісь пільгові механізми для використання цих відходів, вироблених з будівельних матеріалів, вироблених з будівельних відходів, от вам вирішення питання. Те ж саме стосується інших галузей. Тобто це більше завдання ринку, можна сказати. Ринкові механізми. Повинно бути державне регулювання, угу. Да, яке би надало певні преференції, угу, тим особам, які використовують відходи повторно. Угу. Чи в якості сировини вже, чи продукції, матеріалів, вироблених з цих відходів, чи пряме використання відходів може бути. Да? Але для цього повинні бути певні преференції встановлені. Врешті-решт ми дійдемо до циркулярної економіки, uh-huh, да? До економіки замкнутого циклу, що в нас проголошено в стратегії, і зменшення використання первинних ресурсів, видобуток природних ресурсів зменшується і зростає використання відходів вторинної сировини. Дякую за коментар. Ви знаєте, я трошки вдам від себе. Я пішла поля, так можна сказати, і дослідила, чи є якісь низові ініціативи, які б намагалися вирішити це питання. І от, наприклад, для підприємств міг би бути цікавим сайт «Мірадходок», він російськомовний, і наскільки видно з його структури, з самого початку він організовувався для двох країн, для Росії і України, але дуже очевидно, що останнім часом там активна саме українська сторона, можливо, через актуалізацію питання поводження з відходами у нас в Україні. І сайт цікавий тим, що він працює як біржа продажу купівлі відходів, тобто тут публікують оголошення ті, хто зацікавлені у їх купівлі, а так само і в продажу. Причому тут можна знайти оголошення не тільки по відходам, а по закупівлі окремих бізнесів, технологій. Тобто дуже цікавий інструмент. Я рекомендую до нього звернутися і мати на увазі, що таке є. Ще аналогічний сайт, який я знайшла, це ecowaste.com, але тут він трошки складніший, оскільки його користування ним вимагає платної реєстрації. Дуже можна спробувати. І зовсім недавно у контексті сільськогосподарських підходів дізналася про ініціативу проєкту «Муніципальна реформа в Україні USAID» створення української енергетичної біржі у майбутньому, так, це поки що є задум, і де б виробники
агропромислових відходів могли доставляти їх як лоти для потенційного продажу. Із ринку плавно перейдемо до інвестицій, оскільки це теж економічне питання. Знаєте, близько року тому, перше скажу, у нас проєкт, перша частина – це стимулювання експорту, друга частина – це залучення канадських інвестицій. Близько року тому звернувся до нас канадець і потенційний інвестор, який просив роз'яснити ситуацію із побутовими промисловими відходами в Україні. Він, як він розказував, що у газеті чи в інтернеті прочитав статтю, що як актуалізувалося питання поводження з відходами в Україні і також коментарі про те, наскільки це інвестиційно привабливо, і тому він вирішив звернутися до нашого проєкту. Я намагалася йому окреслити, так скажемо, ці сфери, але у цьому діалозі більший пріоритет у мене зайняли саме промислові відходи, оскільки мені здається, що операції із ними переробні, вони простіші, оскільки промислові відходи дуже часто вони є однорідними. Не потребують такого, немає такої значної проблеми сортування, як побутові відходи. І за умови стабільної роботи підприємства, постачальника, тобто переробник їх може отримувати у більш-менш рівномірній кількості. І паралельно так само у той період моєї роботи звучали заяви офіційних осіб про те, що в Україні дуже багато промислових відходів, що це набагато більша проблема, ніж побутові відходи. Але от коли я шукала відповідь на це питання, то я не змогла знайти інформацію, де саме вони, скільки їх, в якому вони стані. Давайте екстраполюємо так, що це була не я, а потенційний інвестор сам це шукав. От як ви думаєте, що ви йому порадите? Може, я неправильно не в тих місцях шукала, де знайти таку інформацію, щоб вкласти гроші? Я не буду говорити про вкладення грошей, то трошки не моя сфера, я не фахівець в цьому. Якщо ми розглядаємо питання у площині, де знайти відходи, так? Де знайти відходи, я вже трошки про це говорив, наприклад, так, є реєстр місць виділення відходів. Це реєстр тих об'єктів, на яких відходи накопичуються, видаляються. Тобто місця довгострокового, там понад 2 роки зберігання відходів. Якщо дивитись реєстр місць виділення відходів, ми там можемо побачити шламонакопичувачі, да? Шлаковідвали металургійних підприємств, відходи збагачення гірничо-добувній промисловості, відходи хімічної промисловості і так далі, і так далі. Да? Я не знаю, на жаль, чи може і на щастя, да? Спектр інтересів вашого візаві. Тому такі реєстри ведуть обласні державні адміністрації, вони є публічними. В цих реєстрах можна подивитися, в залежності від географічного районування території України, зрозуміти, що є власне на цій території. Ніхто не відняв статистичну інформацію, вона теж є, узагальнені дані є доступні. В кожній області ми можемо бачити спектр відходів, які там утворюються і накопичуються. Це якщо мова йде про накопичення відходів. Якщо мова йде про те, що ви, остання теза вашого спічу була про те, що якийсь суб'єкт господарювання може бути постійним джерелом поставки тієї чи іншої сировини, да, яка буде, вона буде сировиною для вашого інвестора, але відходами для джерела утворення відходів. Так, відходи промислові є, в принципі, однорідними. Якщо ми не міняємо певний технологічний процес, то ми, в принципі, плюс-мінус розуміємо, що і сьогодні, і завтра, і через рік, і через 5 років буде такий обсяг, такого типу, такого складу відходів. Це інформація, знову, да, відсилаю до обласних державних адміністрацій, які здійснюють ведення реєстру об'єктів утворення відходів. Об'єкт утворення відходів потрапляє в цей реєстр, коли показник загального утворення відходів перевищує 1000 умовних одиниць. Ну, умовно кажучи, це 1000 тонн на рік відходів 4-го класу небезпеки. Так? Або 200 тонн на рік відходів 3-го класу небезпеки, ну, і так далі. Тобто ми говоримо про якісь серйозні цифри, про серйозні джерела утворення відходів.
Такі реєстри є, такі реєстри ведуться. Якщо потрібен склад і властивості відходів, можна безпосередньо, вибравши з реєстру того чи іншого суб'єкта господарювання, звертатися до нього, просити результати інвентаризації, паспортизації, де будуть вказані обсяги і власне властивості цих відходів, ну і відштовхуючись від цього, планувати свою діяльність. А я так розумію, цей реєстр він оновлюється щорічно? Реєстр не оновлюється щорічно. Реєстр це в принципі, я не можу зараз говорити, що це динамічна там база даних. В реєстр включаються об'єкти, які або видаляють відходи реєстру місць видалення відходів, або утворюють їх у значних обсягах. Постанови, я вже говорив про це, набрали чинності ще в 98-му році, тому за 20 років певні масиви даних вже є сформовані. Якщо з'являється новий об'єкт, він, вибачте, на пальцях, він дописується останнім рядком у цьому реєстрі. От таке оновлення відбувається. Цікаво. Буду використовувати це надалі. І перейдемо до останньої теми нашої розмови. Говоримо про запобігання утворення відходів. Знаєте, мені здається, коли відходи вже утворені, це наче гра вже програна. Вони є, з ними треба щось робити. Причому їх наявність, вона по суті не вигідна нікому. Вона невигідна державі, тому що створює екстерналії, невигідні самим підприємствам, оскільки потрібно їх десь розміщувати, виділяти територію, складські приміщення, думати, що з ними робити. Також сам факт їх наявності – це відтік ресурсів, відтік грошей, що понижує коефіцієнт корисної дії підприємства. Тому мені здається, що стратегічно правильно це саме запобігати їх утворенню. Причому це тема дуже актуальна в контексті нашого проєкту, оскільки, наприклад, коли я говорила, що на першому році нашої роботи ми вибирали галузі, які найбільш актуальні для експорту до Канади, то так само запрошували і експертів із Канади для роз'яснення українським підприємцям, які ж там правила гри, які фактори врахувати, на чому конкурувати. І досить цікаву таблицю надав наш експерт із галузі взуття. Він говорив про те, що як змінюється ціна продажу товару на українському ринку і, відповідно, які доповнення слід враховувати цінові при експортних операціях, а також те, що надбавка роздрібного оператора в Канаді на взуття вона становить близько 250%. І виходить так, що початкова ціна товару в Україні вона може збільшитися у 5 разів, коли товар виходить на канадський ринок. І при цьому всьому український виробник іще має конкурувати у цій ціні, має бути конкурентним. А це значить, що якщо ми не можемо змінювати усі логістичні цінові надбавки, тарифні можливо, то єдина цінова категорія, де ми можемо щось зробити, якось вплинути на нашу конкурентність, це саме ціна виробництва, тобто собівартість. А собівартість так само закладається і відходи. Тому підприємцям дуже вигідно у плані конкурентоздатності на міжнародних ринках мінімізувати кількість відходів. І це вирішує як їх економічну проблему, так і в деякій мірі екологічні. Адміністрування, наприклад, поводження із відходами. Повернемося до попереднього слайду. В цьому контексті хочу спитати вас, чи є якась роль міністерства у роз'ясненні підприємствам цього аспекту, чи можливо на ставлення їх на шлях ресурсоефективного виробництва щодо запровадження найкращих доступних технологій? Це ви правильно кажете, що запобігання відходів – це не лише розумно, логічно. Я скажу, що це і законодавчо визначено. Так? Це визначено 98-ю директивою,
І ми транспонуємо це в наше національне законодавство, в законопроект про відходи. 98-ма директива про відходи, рамкова директива Європейського Союзу, оперує таким поняттям, як ієрархія пріоритетів у сфері управління відходами. Ієрархія малюється трикутничком чи перевернутим трикутничком по-різному. Да? Але в вершині цієї ієрархії, п'ятиступенева ієрархія, сама перша позиція називається prevention, да? Тобто запобігання утворенню відходів. Тобто всі наші зусилля мають бути спрямовані на запобігання утворенню відходів. Другий наступний етап – повторне використання, третій – рециклінг, четвертий – утилізація, відновлення і лише п'ятий – видалення. Тобто якщо не знайдено шляхів поводження з відходами на певному щаблі цієї ієрархії, то ми розглядаємо кожен наступний щабель як менш вигідний, ніж попередній. Да? Тому запобігання відходів є, утворенню відходів є логічно цілише. Як досягається? То, що продукція буде дешевша, як ви казали, да, від цього. Ну, але для цього потрібно зразу вкластися. Так? Вкластися на кращі доступні технології. Штука не дешева, так. Да? Тому що треба переозброювати своє виробництво, переходити на інші методи і господарювання, і управління у сфері відходів. Але все ж таки, так, ми говоримо про те, що якщо ми мінімізуємо чи запобігаємо утворенню відходів, у нас відпадає ціла низка проблем, як ви казали, з адмініструванням, управління відходами. Так? Не треба шукати суб'єктів господарювання, які вам нададуть послуги з управління тими відходами, якими ви не можете самі управляти. Це, звичайно, коштує. Так, ринок послуг у сфері поводження з відходами. Білий легальний ринок, він є не дешевий, да? Тому що належне поводження з відходами, штука досить дорога. Запобігання відходів починається від конструювання продукції самої. Так званий екодизайн, так? Принципи екодизайну, коли продукція може бути з якимось подовженим терміном експлуатації, наприклад. Да? Чим більше вона експлуатації, тим, звичайно, менше відходів утворюється. Продукція має бути скомпонована, сконструйована, да? От таким чином, щоб вона могла достатньо легко розбиратися на свої складові, які потім підлягають переробці, що полегшує, власне, їхнє перероблення. Якщо продукція по енергоефективності є певні критерії в цьому ж екодизайні і запобіганню утворенню відходів. Ну, якщо виконуються такі фактори, ну, я не говорю зараз про якийсь добровільний перехід промисловості на це. Ну, на жаль, ми бачимо, що ми експлуатуємо старі-старі фонди, ще, які вже замортизовані майже повністю. На жаль, так є. Але все ж таки розуміння того і запровадження певних елементів примусу для переходу на ресурсозберігаючі технології, які забезпечать зменшення утворення оксидів відходів, вони все ж таки є пріоритетом. Це відображено в наших документах вже, які прийняті, і певні правові норми ми запроваджуємо в законопроекті України про відходи. Вони вже є, вони напрацьовані. Найкращі доступні технології, best available techniques, також передбачені в цьому законопроєкті. Це буде знову інформаційна система, яка буде містити банк даних найкращих технологій, і кожен зможе, ну, знову ж таки, вибирати по карману. Так? Якщо ми малий і середній бізнес, яким чином запроваджувати ці технології, це одна справа. Так? Якщо ми великий бізнес, ми більш, напевне, мобільні в цьому плані. Тому повинні бути зважені ці інструменти і певні механізми примусу мають бути також. Так, приємно чути, що найкраще попереду. Також від себе добавлю, що деякі такі консультативні центри, як написано у стратегії поводження з відходами, плануються. Але, наприклад, є вже низові ініціативи. В Україні діє Центр ресурсу ефективного та чистого виробництва. Це підприємство, яке надає
консалтингові послуги під виробничим підприємствам щодо виявлення слабких місць у їх виробничих процесах та рекомендації щодо усунення. І в результаті це потенційно може вести до збільшення конкурентоздатності цих підприємств. Робота їхня ведеться на базі аудитів. Наскільки я знаю, там є поверхневий аудит і більш детальний, залежно від бажання підприємства деталізувати цю процедуру. І оскільки наш проєкт QDIS намагається допомагати малим та середнім підприємствам не тільки консультативно, а так само і практично, фінансово, наші фокусні підприємства, малі та середні, вони мають досить часто мають недолік оборотних коштів. Тому проєкт QDIS у разі проходження аудитів підприємствами у центрі ресурсоефективного і чистого виробництва зобов'язується компенсувати 50% вартості цих аудитів, але є міцна прив'язка до канадського ринку, тобто це підприємства, які або виходять на канадський ринок, або вже продають туди. Тобто так ми можемо вам допомогти практично. І ми вичерпали наші теми для обговорення. Наскільки я бачу, у нас питань у чаті немає? Є. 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 Так. Огромне кількість промишлених відходів, таких як упаковка із сирья, брак сирья, вивозяться промишленими підприємствами на полігони ТПО. Такі можна віднести масове підприємство пищевої промишленності, яке свою названу упаковку із пищевих концентраторів, овочної і фруктової пюре, пальмове масло, іні жири і сиропи, роблять вид, що це ТБО. Які методи боротьби з такими несознательними структурами є? Я маю коментувати. То, напевно, повинна працювати Державна екологічна інспекція. Так? Тому що питання перебуває не в площині законодавчого регулювання, а в площині дотримання вимог цього законодавства. Законодавчого, якщо підприємство творює промислові відходи, вони повинні, як ми вже говорили, знаходить контрагенти, передає їх. Тим більше, якщо це відходи упаковки, я не дуже розумію, чому вони їдуть на полігон. Тому що відходи упаковки і матеріали, з яких виготовляється упаковка, папір, картон, скло, метали, різні види полімерів, це величезний ринок вторинної сировини в Україні. Ну, ми ж макулатуру не виносимо на полігон, так, а здаємо в пункти приймання, заробляємо на цьому певні гроші. Ну, можна таке зробити. Тому я не дуже розумію цього питання, чому відходи упаковки їдуть на полігон. Відходи упаковки їдуть на полігон з тих контейнерів, де ми викидаємо, коли вони мимо сортувальних ліній, чи в разі відсутності цих сортувальних ліній, ну традиційний у нас такий спосіб захоронення твердих побутових відходів. Якщо ми розділимо ці відходи, ми залучимо подальший обіг, величезні просто обсяги тих матеріалів, які можуть бути повторно використані. Так. Добрий день, Марина Олександр. Що ділити природи для перевірки підприємств і їх матеріально-технічної бази перед видачі ліцензій на знищення з опасними відходами? Мова йде, напевно, про запровадження такого інструменту, як передліцензійні перевірки, так, перед видачею ліцензій. Такі моменти передбачені в законопроєкті. Ви, якщо задають такі питання, я не знаю, як звертатися. Так? Це Яна. Яна, так? Яна, ви, напевно, знаєте цю ситуацію, якщо ви задаєте такі запитання. У нас були законодавчі ініціативи, і депутатські, і наші, і законопроекти були в Верховній Раді на голосуванні щодо внесення змін до певних законів про запровадження механізму передліцензійних перевірок. На жаль, в Верховній Раді вони не знайшли розуміння. Ми зараз прописуємо механізм передліцензійних перевірок в законопроєкті про відходи, над яким ми працюємо, і сподіваюся, через пару тижнів ми його зможемо вже оприлюднити і разом обговорювати. Це останнє було питання, більше я не бачу. Тому будемо
дякувати нашому спікеру, будемо дякувати слухачам, завершувати нашу розмову. І наостанок хотіла б сказати, що от уявіть, якщо тільки Міністерство екології тільки розробило стратегію поводження з відходами, і такого розголосу у нас набула тема як побутових, так і промислових відходів, то яка динаміка ринку буде, коли будуть прийняті відповідні законодавчі акти у цій сфері. Тому я думаю, що ситуація буде ще більш динамічна. І недавно читала досить гарну статтю, і там була використана досить ємнісна фраза, що стан навколишнього середовища – це більше не питання щодо наших дітей, не проблема наших дітей, це наша проблема. Тому проведенням таких вебінарів ми допомагаємо підприємствам вирішувати ці проблеми. Тому дякую всім, всього доброго. Знаєте, мене колись вчили інші фрази, що довкілля ми не успадкували від своїх предків, а позичили в своїх дітей. Так учили. Добре. Закрити.